У Берліні почалися урочистості з нагоди 30-річчя падіння Берлінського муру. Напередодні ввечері офіційну програму відкрив мер міста на площі Олександерплац. До кінця тижня в столиці Німеччини влаштують понад 200 культурних заходів. Стіна розділяла Західний Берлін від Східної Німеччини із 13 серпня 1961 року до 9 листопада 1989. У спробах її подолати загинули сотні людей.